Данина, моді чи реальне бажання? Татуювання люди роблять з різних причин, і вже давно його не ототожнюють лише з неформалами, представниками субкультур чи криміналітетом. Про зміни останніх років та на що очікувати у цій сфері в майбутньому, розповість Єва Юрченко. Майже 5 років Кирило працює тату-майстром в Києві. Він вважає, що люди віком від 30 років більш свідомо ставляться до татуювань, аніж молодь. Це навпаки, якби перестало бути модою, це перейшло на культурний рівень. Ірина Бровкіна уже у свідомому віці зробила своє перше тату. Говорить, що це була її дитяча мрія. Дійсно, тату – це такий важливий, достатньо момент був в житті, тому що, коли я росла, були запрети на це, як-то до цього відносились дуже так насторожено. Вот. А мені дуже хотілося себе як-то виразити, я чоловік творчий. Кирило впевнений, що тату – не просто малюнок на тілі. Це мистецтво, яке живе з людиною все життя. Ми намагаємось все одно в спілкуванні з клієнтом вивести його нам на якусь ідею і все одно зробити, скомпонувати якусь індивідуальну роботу. Дерматолог Марина каже, що татуювання не погіршує стан шкіри, якщо його робити у досвідченого спеціаліста. Проте можуть бути індивідуальні протипоказання. Для временного тату це індивідуальна непереносимость на хну или краску. Якщо говорити за постоянні татуїровки, то це кожне заболівання, ОРВІ з повищенням температури тіла, також беременность, лактація, ВІЧ, СПІД, гепатит, заболівання, зв'язані з пониженою свертуваємостю крові, також онкологія. За словами спеціаліста, наразі татуювання роблять люди різних професій і різного віку. Найстаршому його клієнту було за 60. До того ж, за допомогою сучасних лазерних технологій можна вивести небажаний малюнок з тіла, говорить Кирило Мамай і додає, що в Україні вже з'являються професійні школи тату. І це дозволяє одним обирати більш професійних фахівців, а іншим – змінювати категоричну думку про боді-арт. Єва Юрченко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».